Я Вадим Красноокий, це медіа-центр Україна. Я вітаю всіх журналістів, які долучаються до нас для того, щоб поширювати правду про війну в Україні. Реалії війни вносять корективи в усі сфери нашого життя. Сьогодні говоримо про освіту. Наш гість Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України. Вітаю, пане міністр. Перше запитання до вас. Нещодавно міністерство визначилося із правилами вступу до вищих навчальних закладів. Як вони будуть працювати і що це означає для абітурієнтів? Будь ласка. Дуже дякую вам за увагу до питань освіти. Дійсно, якщо ми розглядаємо можливість розвитку нашої країни після воєнний стан, можливість виходу її на передові позиції, то ми маємо звертати увагу на питання освіти. На сьогодні в нас буде одноразово на 2022 рік, враховуючи навал російської агресії, буде змінено порядок вступу. Сам порядок проведення зовнішнього незалежного оцінювання буде суттєво змінений в частині того, що діти будуть, абітурієнти будуть здавати іспити не три, не чотири рази, а лише один раз в форматі національного мультипредметного тесту. Ми будемо намагатись зробити три сесії для того, щоб охопити максимальну кількість вступників. Всього діти будуть мати можливість зареєструватися на 28 спроб, тобто двічі на день. Учасники будуть складати одну спробу національного мультипредметного тесту, який буде складатися з української мови, історії України і математики. Це найбільш дисципліни, які мають найбільшу прогностичну валідність. На сьогодні правила прийому, я сподіваюся, що ми умови прийому пропишемо вже до кінця цього дня і випустимо їх на Мін'юз на юстування. Заклади вищої освіти на сьогодні. Ми проводили декілька робочих зустрічей з комітетом, закладами вищої освіти, фаховою передвищої освіти. В принципі, консенсус у суспільстві є. І будемо намагатися якнайшвидше зробити вже офіційні правила умови вступу. Окрім цього, хочу зазначити, що в нас передбачається можливість проведення такого онлайн-пробного тестування цього національного мультимедійного тесту для того, щоб всі учасники мали можливість попередньої спроби оцінити себе під час вже основного складання. Дуже дякую. Зрозуміло. А як зараз працюють школи і виші, і коли і де буде можливе повернення до нормальної офлайнової форми навчання? Знаєте, давайте почнемо трошки з часу, який передував війні. Ковід нас дуже багато чому навчив в частині організації освітнього процесу при будь-яких катаклізмах і стресах, і в тому числі суттєво розширив наші можливості організації освітнього процесу в онлайн або змішаному варіанті. На сьогодні хочу зазначити, що в нас працює більше ніж 12 тисяч шкіл, якщо врахувати, що їх загалом по Україні 13 700, і приблизно 450, трошки більше, знаходиться під окупацією, і більше тисячі в нас зруйновано, то ми можемо у відносному варіанті говорити про майже 100% охоплення до навчання всіх шкіл в різному форматі. Ну, наприклад, 16 областей України формують освітній процес в трьох форматах – змішаній, в очній і в дистанційній. В одній області навчання, Львівська область, вона єдина, яка сьогодні формує в тому числі і очне навчання. 8 областей України формують чисто дистанційну або продовжили канікули. В нас сьогодні 81 тисяча дітей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб і долучені до навчання. Я пишаюсь своїми освітянами, тому що ми сьогодні жодну дитину не позбавляємо права освітнього процесу. Будь-яка дитина, яка перемістилася з Донецької, Луганської, з будь-якої іншої області, там, де існує навал російської агресії, може за заявою одного з батьків під'єднатися, підключитись до освітнього процесу в будь-якій школі. І це сьогодні суттєво рятує можливість надання освітнього процесу нашим дітям. В нас працює 2500 садочків. Це теж дуже важливо сьогодні вклад в воєнну економіку, тому що і переміщені особи, і батьки, вони мають працювати, платити податки, заробляти, формувати валовий внутрішній продукт. Це теж дуже важливо під час воєнного стану. Дуже дякую вам. А як зараз можуть отримувати українську освіту і складати іспити ті діти, які опинилися за кордоном та на тимчасово окупованих територіях?
що перші ж дні війни Міністерство освіти і науки разом з своїми партнерами і закордонними, і національними партнерами здійснило низку заходів для того, щоб будь-яка дитина на будь-якій території, в будь-якій країні, навіть на тимчасово окупованій, могла бути доєднана до освітнього процесу. У нас є наша установа, це Міжнародна українська школа, яка вже має 36 розгалужених відділень по всіх країнах Європи. І на сьогодні це в формі або екстернату, або повноформатного онлайн-навчання Міжнародна українська школа може долучити будь-якого українця з будь-якого куточку світу, навіть з тимчасово окупованих територій, до освітнього процесу і до отримання українського атестату про повну загальну середню освіту. Окрім цього, в нас дуже багато партнерів, дуже відповідальних партнерів, таких як атмосферна школа, таких як школа Оптіма. В нас ціла лікошкола та багато інших, які сьогодні надали безкоштовний ресурс, хоча це комерційні платформи, але вони надали безкоштовний курс, безкоштовний допуск до освітнього процесу. Наприклад, на сьогодні в атмосферній школі 35 тисяч дітей з усього світу поєднані до організації освітнього процесу за українськими програмами. Це теж дуже важливо. А щодо іспитів? От діти, які за кордоном, як будуть проходити іспити випускні і вступні у виші? Вони куди зможуть прийти, щоб їх скласти? Дякую вам. Питання. На сьогодні ціла низка таких питань опрацьовується. Зокрема, у нас було вже дві таких великі зустрічі, середа і четвер, проводили зустрічі з комітетом з питань освіти, науки, інновацій, з нашими партнерами, міністрами освіти країн Європейського Союзу. Ми, по-перше, давайте розділимо ці дві частини, там, де є освітні іспити до формування атестату про повну загальну середню освіту і іспити щодо вступу в заклади вищої освіти. В дистанційному форматі в нас передбачені абсолютно всі можливості для проведення випускних іспитів по отриманню атестату про повну загальну середню освіту. Це на платформах, на онлайн-платформах це абсолютно сьогодні спокійно можна виконати, так само, як і при ковіді. Що стосується вступу до закладів вищої освіти дітей, які абітурієнтів, які, наприклад, знаходяться в країнах Європейського Союзу. Я мав честь двічі зустрічати своїми колегами, міністрами освіти країн Європейського Союзу, де ми проговорювали проблеми освіти, отримали повну підтримку, і на сьогодні формуємо низку або мережу центрів тестування в країнах Європейського Союзу для того, щоб всі наші абітурієнти, які тимчасово опинилися в країнах Європейського Союзу, змогли на базі університетів або на базі центрів тестування пройти вступ до українських університетів. Для нас це важливо, бо повернення молоді ми ставимо себе в пріоритет. Зрозуміло. Ще таке питання. Україна останніми роками була популярна серед іноземних студентів. Як тепер буде із цим? Ви абсолютно праві. Майже 80 тисяч іноземних студентів на 1 січня цього року було долучено до українських освітніх програм. Ми пишалися цим, ми щороку за останні два роки ми суттєво підвищили кількість іноземних студентів в Україні, що свідчило про довіру до системи національної освіти. На сьогодні плануємо дистанційний вступ, є деякі проблеми, але ми намагаємось вирішити для того, щоб освіта українська була стребувана в світі незалежно від ситуації безпековості в нашій країні. Україна живе, буде жити. Залишайтеся з Україною. Слава Україні!